Україна отримала перший транш від Європейського Союзу на 4,5 мільярди євро. Про це на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем заявив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Він наголосив, кошти підуть на відновлення, реконструкцію та модернізацію України. Під час зустрічі в Брюсселі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн Денис Шмигаль передав затверджений урядом план для Ukraine Facility, механізму, який передбачає отримання допомоги від ЄС на 50 мільярдів євро до 2027 року. Це важливий крок для впровадження реформ та фінансової стабільності на шляху до Європейського Союзу. Комісія тільки що виплатила Україні перший транш на 4,5 мільярди євро. Ці кошти допоможуть Україні підтримати роботу державних органів у цей складний час. У квітні, коли будуть виконані усі умови, що ми їх узгодили, ми зробимо другу виплату в розмірі 1,5 мільярди євро. І на цю тему поговоримо з Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики. Вітаємо вас, пане Маркіяне. Добрий вечір. Отже, 4,5 мільярди євро і досить значна сума і кошти в рамках програми макрофіну допомоги від ЄС. Тут нам все ж таки є ще що робити і які умови виконувати. Чи все ж таки завдання виконані і просто очікуємо на кошти? Ну, насправді 4,5 мільярди ми вже отримали, наскільки я розумію, сьогодні до державного бюджету України. Але тим не менше, ці перші 4,5 мільярди – це перехідне фінансування на перший період. Однак ми маємо прозвітувати про виконані реформи, виконані індикативи, які закріплені в українському плані, який передав прем'єр-міністр Єврокомісії сьогодні. Таким чином, за ці 4,5 мільярди нам ще потрібно прозвітувати по виконаних індикаторах. Але ж ми розуміємо, що якщо говорити про цю програму Ukraine Facility, так, вона розрахована на 4 роки і там передбачені 50 мільярдів. Розкажіть, взагалі, чи планується залучення інвестицій, зокрема, в сільське господарство? Так, програма передбачена по трьох напрямках. Перший і найбільший напрямок – це макрофінансова допомога, яка дозволить нам покривати видатки державного бюджету. В першу чергу це зарплати і та інші виплати. Це приблизно буде 39 мільярдів євро на 4 роки. Вже друга компонента цієї програми – це інвестиційний компонент. Це приблизно 8 мільярдів євро від Європейського Союзу у вигляді гарантій для і міжнародних фінансових інституцій, для того, щоб вони прокредитовували або оплачували грантами ті чи інші інвестиційні проекти в Україні, в тому числі в сільському господарстві, оскільки по кожному з напрямів роботи в українському плані є також прописано ті сфери, на які уряд вважає необхідним виділення таких інвестицій з урахуванням гарантій Європейського Союзу. Звісно ж, такий розділ є по сільському господарству, і там прописані як переробна галузь, так і сільськогосподарська інфраструктура, що для нас немало важливо також переоснащення меліоративних систем в Україні. Це і підтримка органічного виробництва та ряд інших. Дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики, був гостем нашого ефіру.